Леонід Глібов. Свиня у морі. Одна свиня, що грязь любила дуже, у літній день до моря забрела. І синім морем вражена була. Оце калюжа! Та враз насупилась. Не до душі мені, що в ній вода прозора. І захотілося свині там покупатися, щоб скаламутить море залізом. Ковернув, прохрюкала вона, і підніму всю грязь із дна. І капусна свиня зробила, як сказала. У море кинулась дурна, пірнула раз і більш не виринала. О, чудово! А ти квіти! Подарувати квіти, подякувати вам за ваше мистецтво. О, я дуже дякую. З днем української мови та літератури. Любіть Україну, як я.